окрім підтоплення, окрім ковіду, маємо ще й можливий спалах пташиного грипу. Випадки захворювання вже фіксують у світі, і нині маємо навіть перший випадок смерті від пташиного грипу. 11-річний хлопчик загинув в Індії. Чи варто і одеситам, і українцям вже хвилюватися про пташиний грип? І яка різниця між пташиним грипом і ковідом? Чи є в захисті від цих двох захворювань якась різниця? Запитаємо в лікаря, в сімейного лікаря. Це Марія Самощенко, співзасновниця амбулаторії педіатрії та сімейної медицини «Дитина та родина». Вона з нами вже на прямому зв'язку. Вітаємо вас, Марія. Дякуємо, що доєднуєтеся до нашого ефіру. Подекуди з'являються такі точкові новини про захворювання пташиним грипом. І не менше, ніж ковід, він лякає українців. Чи є якась суттєва різниця у цих двох захворюваннях і як вберегтися від пташиного грипу? Но на данный момент те случаи птичьего гриппа, которые были зафиксированы в достаточно многих штаммах в Индии, насколько я изучила эту информацию, это все же была передача больше от зараженного мяса живой, ну, мертвой птицы или от живой птицы к человеку. Тот штамм птичьего гриппа, который сейчас зафиксирован в Индии, плохо передается от человека к человеку, поэтому пока еще недостаточно понятно, насколько он опасен. Дабы действительно была зафиксирована смерть мальчика в Индии, мы должны понимать, что там имеются определенные условия, при которых имеется высокая степень вероятности плохого приготовления пищи, достаточно низких санитарных условий, да, соблюдения правил гигиены и санитарии. Поэтому я думаю, что при условии, когда в нашей стране люди имеют возможность помыть чистой водой тело птицы, да, приготовить ее до конца в человеческих условиях, я не думаю, что пока мы имеем какую-то опасность, однако, это лишний раз напоминает нам о том, что нужно соблюдать правила гигиены. Марія, а чи є якісь суттєва різниця у перебігу цих двох захворювань? Ковіду, до якого ми вже звикли, і ось цього пташиного грипу в різних штамах? Да, безусловно, грипп отличается от ковида. Если мы говорим о ковиде, который на данный момент ждем, да, вот тот штамм дельта, который начал уже мутировать, то это вирус, который все же преимущественно поражает легкие. Штамм дельта поражает его очень быстро, часто минуя верхние дыхательные пути, непосредственно поражая легкие. Высокое поражение желудочно-кишечного тракта. Грипп в данном случае чаще всего поражает нервную систему и легкие, однако течение их, в принципе, разное, как у разных вирусных инфекций. Як варто вберігати себе, зокрема, і від грипу, і різних форм грипу, і від ковіду нині? Чи є якісь суттєві відмінності в засобах захисту індивідуального? Но если мы говорим, чем мы можем уберечься от гриппа и от ковида, то это вакцинация. Ну, о том типе гриппа, о котором мы сейчас говорим, от него вакцинации нету, потому что пока в этом нет целесообразности. Но, безусловно, вакцинация от гриппа проходит в положенные сроки. Да? В нашей стране обычно это с сентября по январь. Вакцинация от ковида тоже, собственно говоря, сейчас идет полным ходом. Если мы говорим о том, как мы можем уберечь себя уже непосредственно в бытовом контакте, то это та же самая социальная дистанция, ношение масок, это гигиена рук и поверхности, и приготовление пищи согласно тем нормам и правилам, которые относятся к данному конкретному продукту. Пані Марія, а от цікаво, ви говорите про вересень, про те, що від грипу зазвичай вакцинуються на початку осені. В нас немає цієї тенденції разом з ковідом, що, власне, раніше наступають ці сезонні захворювання? Чи все ж таки вересень – це стабільно прихід ось цих вірусних респіраторних захворювань? Я бы сказала, что октябрь – это преимущественно начало прихода респираторных заболеваний. Я говорила о начале старта вакцинации от гриппа. Это обычно в нашей стране в сентябре. Сам вирус гриппа вообще в предыдущие годы мы фиксировали все же больше январь, февраль, март. Поэтому вакцинация начинается естественным образом заранее. Так что своевременная вакцинация, собственно говоря, убережет вас от заболевания.
Марія, дякуємо вам за поради. Сіяти паніку поки що рано, сподіваємося, і не потрібно буде. Марія Самощенко, співзасновниця амбулаторії сімейної медицини «Дитина та родина», спілкувалися про зафіксовані випадки пташиного грипу і навіть смерті. Щоправда, це далеко від України, у Індії. І причиною такого спалаху стає саме антисанітарія та неправильно приготована їжа, говорить лікар. Тож українцям слід бути все ж таки пильними, ретельно мити усі овочі і фрукти, і тим паче м'ясо, диких птахів і іншої домашньої навіть птиці, добре його готувати при високих температурах, тоді ризики захворіти на подібні інфекції і подібні захворювання мінімізуються майже до нуля.